Почав телефон розриватися. Мій помічник пише: а я що робити? Кому пощастило це почути, можуть отримати великі бонуси від життя від сьогоднішнього моменту. Будда майбутнього – це є жінка. І Христос майбутнього – це є жінка. Зверніть увагу, що зараз всі жінки почали займатися духовним саморозвитком. Не просто так. Чекають когось такого, хто от прийде фізично, в фізичному тілі, такий як Будда, Крішна, Христос. Якраз оця війна, вона цих людей підготувала дуже сильно. Тому що якби не було війни, я не впевнена, що ці би люди були готові, ці душі. Ви до мене приходили в суботу, в цю. Прибіжали, сказали, що дуже скучили за мною, обнімали мене. Кажу, вам потрібна, так якби сили, не знаю, спорівнено. Ну, ми з вами зробили дуже важливу роботу. Так, якщо ви читали коментарі, то ви побачили, яку роботу ми з вами зробили. Я реально була в шоці від тих коментарів, від запитів приват. Що люди писали, ви просто собі не можете уявити, що вони відчували. А в суботу, до речі, я в суботу про вас думала, бо насправді дуже багато моментів, які треба озвучити в ефірі, прочитати до вас повідомлення, отримати відповідь. Я вже собі такий план приблизно орієнтовно, про що ми будемо говорити, складала, а ви вже це відчули, це супер. Так, так, ви вже в суботу прийшли до мене, вже ми розмовляли, і ви знаєте, що це теж було все несподівано для мене. Я ж теж, я заснула в обід, я розказувала всім, я просто в обід заснула, я ж не знала, що люди почнуть писати, ну, я навіть не, я просто зайнята була, і навіть не думала про це. А почав телефон розриватися, просто мій помічник пише, а я що робити, напевно, вийшло інтерв'ю. Я кажу, яке інтерв'ю? І, ну, це просто тисячі людей, і на тонкому плані вони просто біжали, летіли. От ви просто їх зібрали, і я вражена від того, знаєте, від чого саме більше, що люди готові з Богом бути. Це ж не просто, знаєте, езотерика, не просто якісь такі моменти. А от ви так якби зібрали, де ви знайшли стільки нормальних, прекрасних людей, я не знаю. У нас, до це речі, просто... так, у нас така своя банда тут серед підписників. Майже дуже півмільйона вражена. Людей, так, і всі люди, в мене дуже багато людей, знаючих, бачачих, чуючих, всі такі, знаєте, схожі з моїми гостями і розуміючих. І багато хто хоче відкривати серце, хто хоче розвиватися. І тому реально аудиторія дуже-дуже хороша. І дякуючи цій аудиторії, до речі, я знайшла і вас, і багатьох інших своїх експертів і гостей. І інформацію цікаву. Ну, тобто, такий, я дуже реально дякую усім, хто зараз нас дивиться. Це шалений взаємообмін за всю інформацію, за посилання на нових людей, за цікавинки, навіть за новини серед політики, де коли там в мене ефір починається, мені пишуть глядачі, так, ми таке нарили, отака інформація, перевірте, терміново буде, не буде. Тому дякую. Ми всі разом робимо цей канал і ці ефіри. Просто вражена, вражена, що така кількість, я коли тільки ввійшла в свій портал, ви не уявляєте, це просто тисячі людей, які просто стояли і чекали. Я їх всіх перевела через своє серце, творець їх забрав, вони так і штовхалися аж. Я вам серйозно говорю, просто аж штовхалися. Вони от прям чекали, щоб їх хтось перевів. Це так, якби, знаєте, з'явилося світло в темноті, і як ви їх збирали, збирали. Я їх просто віддала творцю, перевела. Вони так тішились, вони прям голодні від так любові. Знаєте, я знаю, в мене душа теж була в такому стані, коли ти живеш в ілюзіях, ну ніби все по-людськи, але ти все одно голодний, немає сонця всередині, немає радості, щастя немає. Щось шукаєш, нічого тобі не задовільняє тебе. Боже, і тут люди, вони просто, ну як в такій, я побачила саме цікаво, що завдяки вам, вашій роботі як провідника і потім тих людей, що ви мені передали, Україна буде процвітати, тому що це більшість українців. Тобто в мене і ці, вони всі дружно, майже всі пішли ще на навчання. Вони всі слухають, всі займаються, вони свідомі всі. Всі ці люди реально свідомі. І це я просто була вражена, і мої помічники, ми всі, хейту практично не було. Ну це з такою кількістю людей, це там просто, може, там, я не знаю, троє-четверо людей. Це взагалі нічого. Ну, тобто це все люди готові. І це мене вразило дуже сильно, тому що стільки років я про це мріяла. Я просто, ви розумієте, я просто боялася навіть там щось, може, навіть не всім розказувати колись, так, ще. Звичайно, зараз я вже цього в мене немає давно. Але колись на початку я, ну, не відчувала себе ще в силі, напевно, ну і не на часі ще було. І мені здається теж, що якраз оця війна,
знаєте, вона зробила таку місію, вона цих людей підготувала дуже сильно. От ви їх якраз під час війни підготували. Тому що якби не було війни, я не впевнена, що ці би люди були готові, ці душі. Тому що війна, вона очистила, вона підняла, вона ж нас все одно приводить до тями, до духу, нас веде всі іспити, до пробудження. І от якраз війна і ваша робота на цьому каналі як провідника просто створило чудо. А ви просто такого, знаєте, привели. І я би ніколи в житті як людина не подумала, що прийдуть така кількість готових людей. Вони як видали, вони як засвітили. Я бачу, таке світло на Україну пролилося. Я бачу, що вони всі провідники, що вони засвітять весь свій рід. Ну, тобто в Україні вже шансів не прокинутись взагалі немає. Я теж це Завдяки зрозуміла, коли читала коментарі. До речі, мене аж мурахи по всьому тілу від того всього, що я читала. Я реально дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. І я почну ефір з кількох коментарів. Пані Марія пише вам, що Ая неймовірна жінка. Після відео в мене ніби світло вселилося. Стало легко, радісно на серці. Любов до всього, це просто божественно і неймовірно. Дякую вам. От, власне, те, про що ви говорили. Світло вселилося. Я зранку прокидаюся, мені пересилають мої телеграм-повідомлення з робочого ноутбука ваше, і ви кажете, так, купа людей прийшли, ми вже з ними працюємо, йде процес. І люди одночасно пишуть коментарі, вони це відчувають, що ви з ними працюєте, пишуть коментарі, це просто неймовірно. Пані Ірина пише, дякую, Оксано, дякую, Аю, дивлюся і плачу. І мільйон коментарів. Люди плачуть. І, мабуть, давайте пояснимо, що чому вони плачуть, яке це очищення відбувається через сльози. І чому так от, власне, всі плачуть і таке от ух. Це дуже добре, тому що сльози – це вода. Вода священна, вона омиває. А в нашій душі є природній процес – це сльози і ще й солені, тому що сіль – це висока вібрація. Тобто наше тіло божественне насправді виробляє зразу таку високу вібрацію очищення. І коли ми плачемо, це чудово. Я теж, коли бачу щось якесь надзвичайне, я ридаю просто від радості. І так само, коли Бог в мене входить, я теж, тому що від плачу звільняється місце, очищуються куточки нашої душі, туди входить сонце, світло, і ми тішимося, радіємо, і тому ми плачемо. Це такий надзвичайний стан, божественний. Кілька коментарів стосовно теми «Бог», я говорю з Богом, Бог в мене входить. Тобто, і я так зрозуміла, що це є програми людей, які не допускають себе до того, що вони частинка Бога, вони можуть з ним спілкуватися. Тобто, а хто ми такі люди, ми нещасні створіння, хто ти така, що ти можеш з Богом спілкуватися? Давайте ще пояснимо для тих, хто зараз нас дивиться і готовий щось там поміняти в своїй свідомості, чому, власне, кожна людина може спілкуватися з Богом. І це не страшний гріх, як там кажуть люди. Це такий, ви ж таке говорите, такий гріх. Ай-яй-яй. Давайте оце роз'яснимо. Тому що було сформовано, ми жили дуже в низьких вібраціях, і ми сформували релігію, ми не могли нічого більшого сформувати. Я вам, знаєте, краще розкажу на прикладі от свого просвітленого стану, коли я стала Христом. Я вчила, просто йшло заняття, і я не збиралася зливатися з Христом. І я просто вчила своїх учнів ченнелінгу, як з'єднуватись, ну, тобто з різними потоками, такі в мене вже є там старшокласники, яким це вже можна робити. І я сама просто влетіла в, я перепрошую, і сама просто влетіла в Христа, і я стала з ним просто одним цілим. І я прям йшла і відчувала, що я і є він, я вам чесно скажу, я була радість. Я була ніякою не жалістю, не плакала. Тобто, ви розумієте, він йшов на смерть з радістю. От зараз сказати людям, які релігійні, що Христос йшов з радістю на смерть, він, в нього не було ні одної думки. Я ще такого стану ніколи не мала. Тобто, це така душа, ну я не знаю, просто це саме високе, з ким я от зливалася, із одне з самих таких високих станів. Ні одної думки, він просто любов. І що саме головне, радість. Він же знає, що смерті немає, він просто йшов з радістю, він не відчував, він знає, що тіло не його, він не є тіло, це правильно. І тобто він любов і радість дарує все. І тому, коли я почала так само про це говорити, що Христос – це радість, то для звичайно людей ще запрограмованих, дуже багато людей, які там і Біблію читають, вони, їм так само важко дуже перейти.
тому що вони дуже закріплені в голові оці програми. А як правильно молитися? А ви християнка чи не християнка? Тобто, а взагалі то серце, то ви то розумієте? Уявіть собі, величезне сонце, це є Бог, це світло. Ну всі знають, що Бог – це любов. Ну навіть мені здається, просто з розуму отак от взяти. І уявіть, ми є частинка Бога, то ми тоді хто? Ну, ми тоді теж світло, правильно? Тобто ми ця частинка Бога, яка розійшлася, ну, від звуку певного, від вібрації, тому що Бог – це він не може без творіння, і ми є ця частинка, і ми є ця і радість, і світло. Ми просто бавимося зараз в життя, в різні ігри, а насправді ми є його частинка невід'ємна, ми є він на землі. В різних іпостасях, навіть в ролі людини, ми є так само він. Тому чим швидше зараз, люди зараз це почнуть розуміти, що серце, що з Богом можна говорити, от косою просто посуду мити, розмовляти, що для цього нікуди не треба ходити, я з ним постійно говорю, він в мене входить, я є він. Тому це стан, до якого зараз люди почнуть підніматися, це вже стає взагалі можливим. Раніше це було неможливо, і тільки деякі люди, які ми називали просвітленими аватарами, могли на землю нести це світло. А тепер реально людство в переході може бути в цих станах. Уявляєте? Тобто навіть просто посидіти, або я навіть просто прийшла по місту, людей же ж скриває, відключає від матриці, я ж бачу, як це відбувається, і вони починають згадувати, хто вони. Отак само я зараз і перевожу завдяки вам, вашій передачі, перевожу людей, ті, що пішли з тілення, з війни, вони писали мені. Я навіть зробила зараз кожен тиждень, перевожу ці душі, так само в одну колонку Бог забирає живих, там хто пропав безвісті, а в другу колонку хто вже пішов з тілення. Так само от зараз завдяки вам так само я працюю в цьому керунку. Тобто тому є, ну, Бог є ми, і треба підніматися над цими всіма старими програмами і виходити з ролі жертви. Це дуже важливо. Так, не вважати себе нікчемним створінням, яке так ні на що не заслужило в цьому житті. Просто раб, так, який грішний, який вже народився грішний і готовий до покарання. Ні. Тобто ви такими програмами просто знищуєте повністю все своє життя на цій планеті. Ви живете страждаючи, думаючи, що ну так, я такий-сякий, і ні за що не заслужив, і все. І перекривається, програма перекриває зв'язок з вищим я, ця програма, правильно я вважаю? Так, Бог – це радість, ти перекриваєш себе від Бога, від радості, від всього. Знаєте, коли я війшла в перші свої просвітлені стани, я взагалі, і коли війшла перший раз в стан прийняття, що це таке, я сміялась, коли я побачила, хто є я, і я сміялась, що ми так переживаємо дуже сильно за свої гріхи. Я вам кажу це серйозно. Люди чекають на пришестя друга Ісуса Христа. І багато хто в коментарях також питав, хто для вас Ісус Христос? Давайте ще про цю тему поговоримо. Хто для вас Христос і чи буде пришестя Христа? Якщо буде, то як і коли? Дуже, дуже гарне питання. Це пришестя, от якраз от Христос вже в мені проявився. Оце і є його пришестя. Тобто ми є, хто приймає Бога, не тільки Христа, тому що є ми багатовимірні. Тобто це у нас тільки так християнство і все. Тільки Христос є. Насправді Бог – це ж не тільки Христос. Це є і сонечко, і земля, і водичка, правда? Все навкруг є Бог. Є вища енергія, є різні настрої в Бога, що ми називаємо різними богами. Там і радість є, правда? І є щастя, Бог щастя, він по-різному називається в різних культурах. І навіть там, я не знаю, Бог якогось там вдачі, ми кажемо, так? Це так само настрій Бога. І це все просто різні назви. Насправді Бог дуже багатомірний, так як ми ж його відображаємо просто в своїх різних темних відтінках ще поки що з багатьох людей. От. Тому Христос, так, він приходить, і його, я рахую, що ну, вже Христос в мене війшов, я з ним злилася вже давно, і я дуже знаю різницю між Христом, з яким я спілкувалась через церкву. Я знаю, коли я в жертвах, я себе відчувала нещасною, я себе відчувала недостойною, грішною, я, особливо, коли там плащаниця повзла, це робилося все з розуму. Я була в голові, я не була тут. А коли я все це відкинула і просто сказала напряму Господу, я з тобою, аж тоді я пізнала, хто такий дійсно Христос. Це величезна, неймовірна, просто хрестальна енергія, яка, якщо ви з нею зливаєте серце, вона очистить вашу кров від карми, вона очистить всі ваші органи, життя. Тобто він війде і він дійсно вас врятує і підніме. Це дійсно так.
Я підсумую, маю на увазі власне про Христосвідомість, яка має війти в кожну людину. Тобто, це все, що проповідував Христос, так, про любов, прийняття і так далі, розкрите серце. Воно має бути у всіх нас, і тоді ця Христосвідомість, яка буде прогресувати, вона зцілить цей світ. Але я тут ще перефразую запитання глядачів і уточню. Люди, власне, чекають на пришестя такої, знаєте, істоти, провідника. Христосвідомість в душах це класно, але вони чекають когось такого, хто от прийде фізично, в фізичному тілі, такі як Будда, Крішна, Христос. Давно вже ніхто не приходив на планету Земля, так, щоб подивитися, порухати, підійти і так далі. Може, десь там щось на нас чекає, чи в нашому втіленні ні, там пізніше. Чекаю. Я вам трошки розкажу, коли я була в Тібеті, і ми йшли, і там була Будда, статуетка Будди Мартрея, майбутнього Мартрея Будда. І я просвітилась біля цієї статуетки, я по-перше побачила, що в неї є груди. І Будда майбутнього – це є жінка. І Христос майбутнього – це є жінка. Тобто зверніть увагу, що зараз всі жінки дуже всі почали займатися своїм духовним саморозвитком, ну прям всюди. І це просто не просто так. Раніше жінка не могла просвітлитись, раніше чоловіки просвітлялись, тому що жінка це і всесвіт, в ній є діти, в ній все. І вона на низьких вібраціях була, жила на рівні нижніх чакр, перша, друга, третя. Тому дуже багато чоловіків кажуть, ні, ну взагалі жінка не може просвітлитись. Але ми забуваємо, що закінчується століття Калі-Юга, руйнування. І суто жінка зараз, і майбутнє жінка Будда, це є жінка, яка пробудить весь світ. Але треба пам'ятати, що люди думають, що це тільки одна якась людина. Бог же ж не тільки одна людина, він розсипався на багато шматочків. Це якраз всі просвітлені жінки, це є ця жінка Будда і жінка Христос. От таке знання, я вже дуже давно в цьому знанні. Я знаю, що так воно є. І на фізичному рівні так, звичайно, можливо, це так само буде ще, ну, більш високого рівня жінка, яка поведе за собою, але в ній всі жінки будуть просвітлені, це її частинки. Ну і чоловіки, звичайно, так само. Але основне зараз пробудження це є пробудження жінки. Тому що жіночка пробуджується як? Вона бере жінці важче всього пробудитися, тому що їй підняти треба всю сім'ю, весь всесвіт, чоловіків всіх. І вона піднімається зараз до четвертої чакри, до серцевої. А чоловікові, щоб просвітлитись, треба з голови спуститись вниз, з его спуститись в серце. І жінка зараз може вже зараз не треба в ліс іти медитувати, не треба сім'ю лишати. Ну, для жінки взагалі не треба медитувати так, як чоловікові. Чоловікові треба там годинами сидіти, медитації відрізняються. Жінка, вона зовсім інакша, вона багатомірна від своєї природи. І для неї вона дуже швидко і легко з Богом з'єднюється, їй дуже легко, тому що вона і дітей приводить на світ, вона й оргазмує інакше зовсім від світу цього і з чоловіком злиться. Їй дуже легко це насправді. І це для неї швидко відбувається, і їй не треба ні від кого відрізатися. Так, і для усіх, хто зараз нас дивиться, жінок, можливо, є рецепт швидкий, як піднятися з першої до четвертої чакри, так от миттєво, радісно, в благості і отримати максимальний ефект. Саме перше, це треба зупинитись, забрати увагу з зовнішнього, от просто сконцентруватись на собі і бути готовою віддатись Богу. У мене це сталося так, що я просто сказала, Господи, ну від серця воно йшло, я просто не могла з ним не злитися. У вас буде таке відчуття, коли ви готові до цього, у вас буде таке відчуття, що ви, знаєте, не зможете без Бога бути. От таке відчуття, ніби ваше серце хоче в цей океан зайти, залізти, розчинитись. Отак, як ви хочете зливатися з коханим чоловіком, так ви захочете з Богом злитись. Оце тоді говорить про те, що ви готові 100% вже. Прям вже. Але можливо, ще є будуть етапи там, ну, хто ще готується до цього, на етапах підготовки до цього стану. Це також багатьох людей буде. І коли цей стан буде, тобі захочеться злитися. І ти просто вже весь всесвіт, всю сім'ю будеш за собою піднімати. Тобто в тобі автоматично пробуджуються батьки, то, що в мене сталося. Всі родичі, всі пробуджуються, це без винятку. У дітей змінюється доля повністю. Тобто ти трансформуєш карму свого роду. Жінки це дуже просто виходить. Жінки. У мене навіть такий був вебінар «Жінка Будда». І
І ти піднімаєш цю родину до серцевої чакри, все трансформується, і ти просто от, починаєш відчувати себе. Саме перше, це прийняти себе навіть спочатку як людину. Це дуже важливо. Перестати бути жертвою, робити те, що ти відчуваєш, спочатку на рівні особистості, хоча би. А потім вже підніматись до Бога і впускати в себе божественну енергію, і вже відкривати свої божественні аспекти. Кому пощастило це почути, можуть отримати великі бонуси від життя від сьогоднішнього моменту. А давайте тепер є в нас такі люди, які, можливо, і не бачили наших попередніх ефірів. До речі, я залишу посилання в описі до цього відео на попередні ефіри. З'ясувалось, що не усі глядачі знають, де знаходиться опис до відео, тому швиденько пояснюємо. Під назвою кожного відео у Ютубі є напис «Показати більше», як от на зображенні в червоній рамці. Отже, натискаючи на цей напис, ви переходите до повного опису того чи іншого відео. Тепер ви це знаєте, а ми продовжуємо. Хто вам надає інформацію для усіх тих, хто ще з вами не знайомий? Перше, в мене свідомість моя, в мене відкрита свідомість, тобто я перебуваю в знанні з дитинства, так як в мене відкриті ці шари свідомості. От, і, тобто моя свідомість як сам Всесвіт і знання. Але ще додатково я деколи на різних аспектах зупиняюся. Це так само мої вищі тіла, я їх знаю, вони в мене свідомі. І вони так само дають відповіді, тому що різні тіла видають різні відповіді. Це теж треба розуміти, тому що різна вібрація, так як різні поверхи і по-різному бачать. І на сьогодні в мене прийшло таке, що я сьогодні буду співпрацювати з кураторами Землі. Тобто це реально ці вищі суті, з якими я знайома, якими я є, тому що я так само є в кармічній раді. І для того, щоб розказати, що зараз відбувається на Землі, і відповісти на ваші питання. Це є дві божественні суті, чоловіча і, це, якщо так говорити вже глобально, моя, скажімо, божественна, чоловік божественний мій внутрішній, і я вища божественна. Дякую вашому чоловіку і вашій жінці. І, до речі, ви праві, різні тіла дають різні відповіді. І найчастіше беруть відповідь від свого ментального тіла. І, власне, це ментальне тіло часто помиляється. Ось, коли піднімуться вище, отуди, вгору, там вже чистіший потік. Бо я так це теж аналізувала досить довго. Ну, деколи приходить там така відповідь, логічна, і вона неправильна. А коли я слухаю свою нелогічну, мені здавалось, на даний момент ця відповідь якась така дивна, але я її слухаю. Ну, я вже багато років слухаю, бо я знаю, що таке не слухати. І як це потім відбувається на своєму житті. Так. Але на даний момент воно здається тобі якесь дивне, неправильне, нелогічне. І взагалі все не так, все не так. Але ти слухаєш, а потім через півроку, через рік ти бачиш, Боже, все правда, правильно. А ментальне тіло, яке тоді говорило, отак має бути, так роби, так, так, так. Якби я це зробила, був би зовсім гірший, набагато для мене наслідок. Тому що наша підсвідомість, я перепрошую, ментальне тіло – це нижні тіла. Їх взагалі не треба слухатись. Ні астральне, ні ментальне. Треба виходити тільки на вищі вібрації, починаючи з вищого кармічного тіла. Я знаю, що я безкінечно можу з вами задавати запитання, і є про що поговорити, але все одно ця тема мусить бути якось розглянута в майбутніх наших випусках. А тепер переходимо до прогнозу вашого на липень. Як ви бачите липень для України і українців? Так, бачу одну половину липня, трошки більше, ніж половину темно, затемнена. Тобто, будучи якісь, я бачу так, якби двох людей, які протистоять. Швидше всього, це протистояння, яке відбувається в Росії між двома чоловіками, президентом і ще військовим. Тобто відбувається якесь там протистояння, і вони мають прийняти рішення, що буде далі з Україною. Тобто, по факту, самі критичні до, ну я не знаю, десь більше, чуть трошки більше половини липня. Потім вже буде світлий, нормальний період, хороший, те, що я бачу. Обов'язково подивіться нове відео на каналі «Містична історія». Я вам скажу, Ая, ви така смілива жінка. Ви поїхали, зробили роботу, ще й вернулися назад. Настільки жахлива енергія, я просто навіть не можу передати. Вся Росія в цій некритичній енергії. Коли ви туди приїхали і робили роботу, чи не могли вас атакувати, наприклад, темні сили? Чи намагалися вони це зробити? Там таке вилазило, що просто я ще такого не бачила. Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.